Мам, дай 1000 гривень на морозиво. Злипниця, не можна стільки солодкого. А я солодкого взагалі не купуватиму. Споримо? Програєш, місяць митимеш посуд. Виграю, сидітиму в телефоні досхочу. Це мені, а це тобі. Ну, посуд чекає. А ти спочатку спробуй. Лосось? Горгонзола? Креветка? Філадельфія? Ще б з пліснєю купив. А я її купив. Напиши, якщо знаєш яке.